Усім привіт! На вулиці йде дощ, ми обробляємо полуницю триходермою. Для чого ми її обробляємо в дощ? Для того, щоб багато, а то й більшість, можливо, навіть вся, все залежатиме від дощу, наскільки він довго ще буде йти, вона увійшла в землю і залишилася на старому сухому листі. Щоб уникнути багатьох хвороб, попередити, знищити їх, і також, щоб краще розкладались сухі рослинні рештки, які ми ще не заробили. Дощ камеру залив. Ось, у нас ще сухе листя не розчесане. Ми його будемо потім заробляти в ґрунт на міжряді. Будемо фрезувати міжряддя і заробляти це все в ґрунт. Відповідно, за допомогою триходерми ці рослинні рештки дуже добре, гарно будуть в ґрунті перероблятися, ставати поживними речовинами. Ну, а ті частини, які лишаються на поверхні ґрунту, рослини, які будуть розвиватися, триходерма попередить багато захворювань. Ось закінчилась вода. Покажу, як ми її розводимо. Ми її розводимо ось так у відрі. Розвели, вже один оприскувач ми виробили. В відрі розвели зернову заготовку триходерми. 50 пів відра ми вилили на перший раз, пів відра лишили на слідуючий раз. Десь приблизно 5 ложок на 5-літрове відро ми розчинили, розмішали і на оприскувач. Цей концентрат даємо на оприскувач. От. Цей концентрат даємо на оприскувач і працюємо по листу під час дощу. Чому під час дощу? Тому що під час сонця триходермою не можна працювати, тому що вона гине. А дощ якраз ідеальний варіант для того, щоб вона потрапила у землю і заховалася десь під листом, щоб могла далі працювати. Результати вже будемо показувати під час росту полуниці. Так що підписуйтесь, буде цікаво. Усім всього доброго.